Чи виконується рішення РНБО щодо заборони руху на територію ОРДЛО? Запитаємо у Євгена Назаренка. Він сьогодні побував у районі Мар'їнки. Нагадаю, Рада Нацбезу поки що лишила відкритими пункти пропуску. Чи так це, запитаємо у нашого колеги, який працює в зоні АТО. Вітаю, Женю. То чи зупинився рух і чи стосується ця заборона цивільних? Привіт, Руслане. Ну, насправді, після гучної заяви Олександра Тручинова були великі побоювання, що взагалі перекриють рух через лінію розмежування. Але насправді це не так. Цивільні автівки та люди рухались через КПВВ в звичному режимі. Не було навіть жодного там посилення. Проте, як ми дізналися пізніше, то ну, окрім вантажного транспорту, не пускають ще і малогабаритний транспорт. Там от газелі близько 3,5 тонни, які можуть перевозити, то їх теж не пустили. І справа в тому, що вони приїхали сюди ще до цього рішення, і от вони, щоправда, залишаються тут ночувати, і що робити, вони не знають. Люди на КПВВ прийняли це рішення, ми їх питали ще в день, ми навіть про це рішення їм розповідали, вони його не знали. І вони кажуть, що ну, різне кажуть, прошу послухати. Мне кажется, люди ж просто между собой начнут как-то раз это. Ну, не знаю, глянем, к чему оно придет. Уже 2 года, 3 живем, грубо говоря. Ну, что? Как говорится, всем мирного неба над головой, и все. А то все. У меня нет легкового автомобиля, и у меня нет другой возможности перемещаться с территории ДНР на Украину. Если груз не перевозит, автомобиль не перевозит никакие либо коммерческие грузы с территории ДНР на Украину, я считаю это постановление неправильным. От этого никто не пострадает. Пострадает только простой... Простые люди пострадают, да. От, до речі, оцей дідусь в окулярах і от той чоловік, що був за ним, вони залишаються ночувати на контрольно-пропускному пункті Мар'їнка, тому що саме вони водії газелі. Стосовно іншого, то в принципі на КПВВ рух звичайний, людей пропускали, навіть прикордонники сказали, що сьогодні людей і вчора було значно більше, ніж зазвичай, тож черга була величезна. Так, КПВВ працює в штатному режимі і от вже навіть закритий. Руслане, скажи, будь ласка, яка ситуація безпосередньо на передовій і де вам вдалося сьогодні побувати? Ми побували сьогодні на передових позиціях у Мар'їнці. Ситуація там залишається складною. Кожного ранку наших бійців вітає танк, вітають танки з окупованого Трудівського району Донецька та з окупованої Олександрівки. Одразу з двох сторін вони працюють по як по позиціях, так і по житлових кварталах Мар'їнки. Буквально вчора розбили 3 будинки. Прошу послухати. На протязі тижня противник використовував танки. Він вистрілює БК, заїжджає на перезаряд, заряджає цю позицію і працює з іншої позиції. Після декілька днів він почав використовувати вже 2 танки. До речі, коли ми працювали вже після цього, коли поїхали з позиції на контрольно-пропускний пункт, це зовсім поруч, і нам чудово було видно, як серед білого дня Мар'їнка десь у годині 3-4 почала воювати. Прилітали і важкі снаряди, і крупнокаліберні кулемети працювали. Тобто такі були собі 2 світи. Тут собі спокійно люди перетинають лінію, а буквально за 3 кілометри йде війна. Така ситуація, студія. Дякую. Євген Назаренко. Про ситуацію щодо закриття доріг і колій на окуповану територію та ситуації в зоні АТО. Ворог продовжує обстріли.